Це амбулаторія загальної практики сімейної медицини у селі Полиці. Пан Федір сюди сьогодні привіз свою дружину. Я жінку привіз, є щось трохи симптоми, там я тут. Вона записана на 12:30. Дружина пана Федора – одна з майже півсотні пацієнток, які цього дня звернулися до лікарів амбулаторії за допомогою. Прийом зараз дуже великий, буває до 50 чоловік в день. Ковідних пацієнтів дуже багато, ковідні пневмонії на даний момент, важких пацієнтів багато. Як треба, скеровуємо в стаціонари. Навантаження, звичайно, більше. На даний момент дуже високе навантаження. Ми працюємо і в робочий час, і в невробочий час, і вночі. У мене телефон не вимикається ні вночі, ні днем, і на вихідні. На вихідні ви не представляєте, скільки дзвінків. У червні в Полицькій громаді створили власний центр первинної меддопомоги для надання послуг населенню. Втім, через затримки з ліцензуванням тутешніх хворих з ознаками респіраторних інфекцій досі скеровують на тестування до сусідніх Рафалівки чи Володимирця. Це від 7 до 30 кілометрів шляху. Все новесеньке обладнання, наразі воно просто, оскільки приміщення перебуває в господарському відданні, воно не використовується. Через те, навіть якщо сімейний лікар проводить попередній медичний огляд, наших пацієнтів скеровують в сусідню громаду для того, щоб здати, наприклад, ті самі аналізи і щоб потім з результатом знову ж таки звернутися до сімейного лікаря. Так само і з ПЛР-тестами. Так, в нас всі можливості в нас є. Єдине, що зараз наразі затримка з ліцензією, але я сподіваюся, що найближчі 2 місяці ця проблема буде вирішена. Це вже Антонівська територіальна громада. Лікарі місцевої амбулаторії загальної практики своїх пацієнтів на лабораторне дослідження також змушені відправляти до Володимирця. Люди доїжджають маршрутками, доїжджають машинами. Хто чим добирається? Хтось має змогу доїхати до району, а хтось змоги немає. Тому багато виходить у нас пацієнтів непідтверджених, які дійсно хворіють, але просто не мають змоги доїхати в район. Ми їх немає результату, немає підтвердженого діагнозу. Звичайно, я їх не можу посадити на самоізоляцію, бо вони кажуть, у нас нема коронавірусу, і ми сидіти вдома не будемо. І вони ходять і, звичайно, заражають других людей. На прийом та зробити щеплення сюди йдуть і пацієнти з навколишніх сіл, які належать до інших громад. Медики нікому не відмовляють і ведуть прийом за живою чергою без попереднього запису та консультують телефоном. Що можу сказати, що дайте нам, будь ласка, швидких тестів, якби ми могли їх робити на місці, доплатіть за працю, яку ми зараз виконуємо, кожний день. І цього було би достатньо. І доплатити не тільки лікарям, а й медсестрам, того, що вони виконують дуже велику роботу зараз. Працюють не менше, як лікарі. Ми не справляємося, трошки із все-таки фінансові питання є. Але чим можемо, тим забезпечуємо і фінансуємо свої заклади, надаємо субвенції на придбання антисептичних засобів індивідуального захисту. Також є автомобіль сімейної медицини, на який ми теж виділяємо кошти. У амбулаторії села Кричильськ Сарненської громади, що за 15 кілометрів від Антонівки, таких проблем немає. Швидкі тести на ковід та загальні аналізи крові і сечі за направленням сімейних лікарів тут виконує лаборант на місці, а розхідні матеріали завчасно замовляють у Сарненському центрі первинної меддопомоги. Ми стараємося, щоб у нас не кінчалися наперед заказати, щоб у нас при потребі завжди вони були в наявності. Ольга Шевчук, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.